В мережі з'явилися фотопідтвердження того, що так звана Росія використовує донорів для підтримки авіаційного парку, включаючи ударні гелікоптери К-52. На фото видно, що на деяких бойових гелікоптерах К-52 використовуються елементи від інших бортів. Наявність камуфльованого елемента руля напрямку свідчить про те, що він був знятий з донора, це також підтверджує індивідуальний код деталі. При детальному огляді інших К-52 також можна помітити використання елементів з різними індивідуальними кодами. Це свідчить про те, що російська авіапромисловість не може вчасно ремонтувати гелікоптери, інтенсивність використання К-52 призвела до їх стрімкого знушування, втрати К-52 змушують Росію використовувати канібалізм техніки, щоб підтримувати боєздатність решти гелікоптерів. Серед замінених елементів ліхтар, кабіни, рулі напрямку, вертикальні стабілізатори. Це свідчить про те, що так звана Росія стикається з серйозними проблемами з підтримкою свого авіаційного парку.